мабуть, кожен у нашій громаді чув про навчальний центр «Родин» або особисто знайомий з Наталією Гарсимчук. Отож, Наталя, скажи, ти у свої 18+, успішна мама, молодий політик, громадський діяч, власниця навчального центру. Скажи, як ти це все встигаєш і чи ти готова відповісти на недитячі питання у такому дитячому середовищі? Звичайно, готова відповісти. Ну тож, починаємо. Скажи, як починався взагалі оцей бізнес? Бо це єдиний у Бродах навчальний центр, де є різні галузі, різні гуртки. І я знаю, що ти будеш відкривати ще одні, але про це ми згодом вже розповімо. Скажи, як взагалі виникла ідея від будівництва і чи були якісь перешкоди? Ну, перш за все, хочу сказати, що будь-яка справа без великої любові до цієї справи неможлива. Це покликання моє було таке. Я дуже дякую Богу і своїй сім'ї, що мене підтримали з великими починаннями. Все починалося дуже просто, в простих умовах. Ми з сім'єю, з колективом рекламували заняття для малюків. Це були перші на той момент заняття в Бродах. І на великому ентузіазмі ми це починали. І помаленьку, наша справа, якою ми живемо, помаленьку розросталася, і спектр наших послуг все збільшувався. Фактично, це є земельна ділянка і будинок. Це був ваш особистий будинок, чи ви його будували саме під навчальний центр? Це приміщення автошколи. Скільки взагалі існує школа, навчальний центр? Біля 10 років. Чи був вже які на етапі, коли вже почався розквіт, вже більше знали про родичі, чи були якісь, наприклад, як то кажуть, палки в колеса пхали, інші якісь? Та я думаю, що ні. В такому бізнесі, ви знаєте, проблеми є завжди у всіх бізнесах, але я завжди підходжу з максимальним позитивом до вирішення будь-якої проблеми і вважаю, що немає невирішеної проблеми. Треба просто змінити підхід до вирішення. Я хочу зауважити для глядачів, що навчальний центр він не лише є в Бродах, він є в Рівному, так, якщо я не помню, чи в Радивилові і в Поникові. Так. І взагалі оці структури, вони є повноцінні чи тільки як певні філіали? Філіали. Це є філіали. І так само є всі ті гуртки, які є в Бродах, чи ні? В Пониковиці ми працюємо на базі школи, у нас там тільки англійська мова, оскільки запит на Пониковицю був тільки на англійську мову, а в Радивилові практично той самий спектр послуг. Зараз в Фейсбуці досить актуальний є така пост про те, що буде відкриватись танцювальний гурток. І навіть вже питаються, чи буде для дорослих. Що це буде? Ви знаєте, ніколи не думала, що з тим буду пов'язана з танцями. Хоча сама насправді дуже люблю танцювати, це моє таке хобі. Я дуже відпочиваю, коли танцюю. От ми минулого року проводили опитування для батьків, і один з пунктів опитування було, що би ви хотіли в нашому закладі, який додатковий вид послуг. І багато батьків написали танці. Я почала працювати над тим питанням, шукати педагога кваліфікованого, який би розвивав танці і вчив діток танцювати. Це фактично буде в цьому приміщенні? Так. Це площа скільки квадратів? То більше. Ну, тобто це вже є окремий зал для хореографії, чи це зараз готується? Готується. Це зал готується, так. І вже група, я бачу, назбиралася? Потрошки збирається, так, різного віку. А для дорослих? Я ще щось не думала на таке. Тобто в Фейсбуці вже це питання є, я думаю, ми його вирішимо. Тепер от навчальну ланку та родин ми зрозуміли, тут вже є і англійська, і початкова школа підготовка дітей, танці будуть, швидкочитання, ще що, якщо я пропустила? Студія сучасних леді. Сучасних леді. І в цьому був такий один аспект, і створювалась група. До речі, в Фейсбуці там говорили, що щось не поділося. Чи цей конфлікт розгладився? Я вважаю, що того конфлікту і не існувало. А люди, яким щось не підійшло, які не хотіли працювати, не хотіли вкладати свою душу в справу, якою хотіли займатися, просто зі мною не по дорозі їм. Тобто, якщо є якийсь конфлікт, ви вирішуєте тет-а-тет і не виносите цей бруд у соцмережі? Звичайно, я вважаю, що це непорядно. Добре, з цим питанням ми вирішили. Багато хто, як ви, балотувалися, ви є громадським діячем, так, і була благодійність. Але якщо брати політичну ланку, ви зараз молодий політик, який пішов вперше, так, як я розумію? Так. Якраз пощастило вам, ви стали депутатом новоствореної громади, оскільки пішла вже поділ на громади. Скажіть, чи вам потурали тим, що у вас були перші одні погляди політичні, а потім інші? Ні, ніколи. А взагалі чого вирішили піти в політику? Ви знаєте, я дуже люблю освіту, дуже люблю дітей, надзвичайно люблю свою роботу. І в
політиці я бачила себе тільки там, де є освіта. Тобто я дуже рада від того, що я в освітній комісії і можу прикластися хоч маленькими кроками допомоги у вирішенні освітянських питань. Це було ваше рішення піти в політику? Чи хтось вам сказав, Наталя, ходи, нам треба гусів набрати? Ні, це, звичайно, було моє, хоча мене покликали, але з такою гарною командою, і можна йти в політику. Чи є вже перші якісь досягнення на політичному рівні? У нашій громаді дуже багато різних питань, але всі питання в мірі можливостей гарно вирішуються. І думаю, з кожним роком проблемні питання будуть зникати в нашій громаді. Звичайно, я дуже хочу, щоб освіта в нашій громаді була на найкращому рівні, щоб школи, садочки не закривалися, щоб садочки були забезпечені всім необхідним, оскільки зараз в них проблеми ще з фінансуванням. Ну, всім потрібні зараз кошти для розвитку. І ті кошти потрібно десь знаходити. І дуже хочеться, щоб для наших дітей були найкращі послуги у всіх закладах. Особисто я стикнулася з такою проблемою, коли дитина ходила в садочок і на літній період закриваються садочки, і батькам, які от не мають рідних саме в Бродах, куди діти дитину? Або водити з собою на роботу, або залишати саме, оскільки таку малечу не залишиш. І одним виходом стало те, що у вас був літній табір. Чи не задумувалися ви про те, щоб відкрити приватний садочок? Задумувалася, але це наш перший крок літнього табору, і поки на даному етапі життя це залишається тільки в думках про приватний садочок. От, а табір в нас був денного відпочинку, тобто це не був повноцінний табір, це був денне перебування дитини. І ми дуже радуємося з того, що було багато діток, багато вдячних батьків, і ми його провели на рівні. Це насправді там з 9, якщо не помиляюся, водила. З 9 до 6. Так, і був сніданок, і полудник. Харчування, так. Було харчування повноцінне. Тобто це повноцінно заміняло міні-садочок на певний період часу. Так. Якщо говорити от про сім'ю, ви мама трьох дітей, як оце поєднувати політику, щоб все виконати, то, що від вас хочуть ваші виборці? Навчання ви родите, бо бачимо, що група йде за групою, набирається, а потім прийти додому і ще дітям віддати. Чи діти навчаються ваші так само тут і здобувають додаткові знання? Я вам скажу, це сімейна справа, ми всі живемо на роботі, живемо роботою. Діти мої теж, звичайно, задіяні в навчальному процесі в ерудиті, але вдома я мама. Чи любите ви кулінарити? Люблю, коли в мене вільний час. А улюблена страва? Жарна картопля з цибулькою. Якщо говорити про страхи ваші, чи є якісь вони у вас? Ні. Чи страшно виступати перед депутатами, коли одні говорять, ви не за то голосуєте, а ви не праві, і вам потрібно вийти на трибуну і сказати слово? Чи це страшно, чи ні? Ну, певні побоювання, звичайно, є, але для того пішла в політику, щоб долати ці побоювання. Перед дітьми легше виступати? Звичайно, діти щирі. Ти знаєш, що дитина думає, вона те, що думає та говорить. З дітьми набагато легше. В планах ви кажете, щоб освіта в нас була краще. Чи ви вже спілкувалися з начальником відділу освіти Миколою Михайловичем Сторожуком? Можливо, у вас є якісь ідеї щодо покращення, можливо, або певної реалізації якоїсь вашої ідеї щодо освітньої сфери? Ну, ви прямо як дивиться воду. От ми маємо зустрітися на днях і будемо обговорювати. Це буде суто однієї школи, чи це буде по всіх школах цієї? Ні, я думаю, що це не так глобально. Це так глобально. Це та спочатку все починається з малого. Ми зачепили вже всі сфери. Навчальний центр – це роботи. Домашню сферу – приходити втомлені, але чоловік задоволений, діти задоволені, хата чиста. Якщо говорити про політику, ви також нам відповіли. А от цікаві факти, про які мало хто знає. Завжди усміхнена Наталя Гарасимчук, яка завжди позитивна, на хорошій хвилі, ніколи поганого нікому нічого не скаже. Хто знає вашу другу сторону, можливо, ви мали іншу сферу діяльності, можливо, вчили саме не на педагога або працювали не за спеціальністю. Просто 5 цікавих фактів, хоча 5. Працювала в Приватбанку, думала, що робота з цифрами не про мене, все в житті можна, все в житті зі всім можна справитися. Працювала на ЕКУ, викладала англійську мову працівникам. Це був безцінний досвід в моєму житті. Я провела там 2 курси і дуже задоволена результатами студентів і оцим новим здобутим досвідом. Це вже 2 факти, так? Третій факт. Я вам скажу основний факт. Всі завжди кажуть, ти завжди усміхнена. Дорогі друзі, це
це велика робота працювати над собою. Це як ви підходите до дзеркала і кажете, я весела? Ні. Ні. Якщо в житті концентрувати увагу тільки на негативному, той негатив в житті буде тільки примножуватися. В будь-якій ситуації, навіть найтяжчі, є хоч маленькі нотки позитиву. І треба звертати увагу на ті позитивні речі, що в житті є. А все негативне, всі проблеми, для того не є проблеми, що їх вирішувати тим чи іншим способом. Люблю чай з бергамотом, зоряне сяйво. І, звичайно, слухати Броди FM. Ми хотіли розкрити вас як особистість, багатогранну, можна так сказати. Чи нам це вдалося, от з вашої сторони? Я думаю, що вдалося, оскільки я була з вами дуже щира. І, як кажуть в народі, вчинки людини говорять самі за себе. А хто особисто знає Наталію Гарасимчук, підтвердить всі її слова. А може, знає навіть більше, тому, можливо, ви нам напишете цікаві факти. Ми ще повернемось до вас. А вас, я знаю, наскільки зараз урок, і ми підглянемо, як відбувається навчальний процес, і як Наталя Гарасимчук не є просто зараз гостею нашої передачі, а є учителем. Пішли. Да.